Весна – пора свіжих овочів та фруктів, а у багатьох ласунів вона асоціюється у першу чергу з полуницею. Солодку, яскраву, соковиту королеву ягід здебільшого у нашому регіоні вирощують на Бергівщині та Виноградівщині. У різних областях нашої країни ягідництво розвивалося як окрема галузь впродовж багатьох десятиліть. Навіть коли у важкі 90-ті, коли чимало підприємств, що спеціалізувалися на їхньому вирощуванні, занепало, виробництво зосередилося в особистих підсобних господарствах населення. Тепер ситуація змінилася. Проте культивуванням ягід на своїх ділянках і надалі займається чимало фермерів. Пан Ярослав спеціалізується здебільшого на полуниці, але каже, усі ягоди, що ростуть у нашому регіоні, можуть приносити прибуток. Ягоди стають вже основним заробітком для дуже багатьох сімей, і цьому, в принципі, сприяє наш клімат в Закарпатті, і тут виноробство, садівництво і тепер вже ягідництво. Це досить сприятлива зона для вирощування цих фруктів. Так, з кожним роком тих людей, які займаються ягідництвом, у нас, я бачу, стає дедалі більше. Це видно, в принципі, і по ринкам, коли ти заїжджаєш на ринок і бачиш, скільки там машин торгують. Аналізуючи розвиток ягідництва у своєму населеному пункті, фермер каже, дедалі більше людей починають займатися цією справою, оскільки бізнес цей доволі прибутковий. Однак слід пам'ятати і про витрати, і про ризики, яких в таких справах не уникнути. Наприклад, мороз у квітні, який останніми роками завдає чимало збитків фермерам. Комусь здається, що це лише один місяць, коли треба збирати полуницю і продавати. Але насправді це майже круглорічна праця. У різні періоди різна інтенсивність. Все починається з принципу, якби з підготовки, з бажання, я би сказав. Потім йде підготовка ґрунту, підготовка розсади, висадка, полив, догляд. Навесні багато роботи, навесні з лютого місяця, з березня треба працювати, наприклад, накривати агроволокном, хто має можливість і хоче так, потім покупати, обробляти різними препаратами, в принципі. Це задоволення не з дешевих. Наприклад, лише агроволокно на 150-метрову ділянку обійдеться не менше як 6-7 тисяч гривень. Воно захищає полуницю від можливого обмороження. А якщо все підсумовувати, до витрат слід віднести можливу оренду землі, саджанці, добрива, зрошення, обробку спецзасобами від шкідників, оплату робочої сили та інше. Орієнтовно, думаю, десь до 100 тисяч гривень, щоб гектар засадити, почати з нуля, бо треба і полив зразу, і насоси, зазвичай різне обладнання для цього ще треба, і я думаю, що десь 100 тисяч гривень. Хоча я так не рахував собі конкретно, але орієнтовно. Щодо підтримки ягідництва у таких господарствах з боку держави, то вона відсутня. Хоча у цьому є й свої плюси, зазначає фермер. Є така в нас поговорка на Закарпатті, що дайте нам, просто нам не мішайте, ми все зробимо. В принципі, держава якби не вмішується зараз і не допомагає з одної сторони, і в принципі не обмежує ні в чому. Є просто ініціативи, які походять від окремих людей. Наприклад, зараз у ці вихідні у Львові буде семінар, перший всеукраїнський семінар по ягідництву та кооперації. Тобто вже самі виробники, гравці ринку починають десь говорити між собою. Тобто розвиток ягідництва в основному відбувається з ініціативи самих фермерів. Люди хочуть ділитися своїм досвідом і навчатися в інших. До речі, з приводу навчань, фермери зазначають, що ніяких спеціалізованих курсів не відвідують. Всю необхідну інформацію беруть виключно з інтернету або від людей, які безпосередньо займаються вирощуванням ягід, тобто друзів та сусідів. Проте хочеться вірити, що чиновники звернуть увагу на фермерів і всіляко допомагатимуть розвитку агробізнесу у регіоні, тим більше з такими перспективами. Можливо, отримуючи доходи вдома, люди не прагнутимуть їхати за кордон, а відповідно не буде ні проблем з міграцією, ні з роботою, ні сімейних драм, ні економічних труднощів.